В української Барбі з'явився Кен. Подобу чоловічої версії американської ляльки творить із себе колишній комбайнер із Луганщини. Із новою зіркою Андрієм Болдарем поквапилися познайомитися мої особливі колеги. Коли цей білявий парубок прогулюється парком, на нього задивляються усі. Але Андрій Болдар до цікавості перехожих за свої 19 років уже звик. Коли ще всі грали машинки в дитинстві, я в Барбі грав. Це не такий, значить, вже... Що це не так? За красу та нехлопчачі звички його били у школі. Здачі Андрій не давав. Ну а смисл давати здачі? Ні за що побили, я теж тільки ні за що поб'ю. Славу Андрію приніс інтернет. Щойно хлопці побачили користувачі, у ньому самому розгледіли ляльку Кена. Я просто вилежив фотку, мені написали це все, многі написали, і я почав робити себе, ліпити себе. Вот. Щоб посилити схожість, Андрій носить блакитні лінзи та фарбує волосся. Порівняти бойфренда Барбі з його людським втіленням вирушаємо до крамниці іграшок. Ну, у мене от така є фотосесія. Я бачив ВКонтакті фотку. Фотосесії української Барбі, одеситки Валерії Лук'янової, Андрій бачив. І навіть особисто з нею знайомий. Але не більше. У неї муж є, у нас все добре. Тобі, українському кіно, більше подобаються інші кіни, тобто хлопці чи дівчата? Дівчата, звісно. Виховувати з Андрія справжнього чоловіка батьки взялися після 9 класу. Хлопець опанував професії комбайнера, тракториста та водія. Правда? А ти їздив на комбайні чи тракторі в себе в селі? Так, їздив. Нині трактори та рідна Луганщина для Андрія Болдаря позаду. Попереду, сподівається хлопець, кар'єра та родина. Я мечтаю стати хорошим фотографом в особистому житті. Мечтаю, як і всі, щоб був дом, сім'я, діти. А з тим, що він не такий, як усі, хлопець давно змирився. Ну, а були такі, яким ти не подобався? Таких моря. Вони завжди були і будуть. І у всіх. ТСН особливе. Один плюс один.